Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. Сьогодні у нас 31 серпня, останній день літа, і я якраз йду з сторони загрузочної. Отака ситуація. Машини дуже рідкувато. За малину 70 хочуть. І 60 хочуть. І спаржова фасоль, двадцятка забрати. По 6 привезли бурячок. І кажуть, 2 місяці від посіва. Мене вчора питали, чи то ще перший. Кажуть, 2 місяці від посіва. Ось такий бурячок. А що за сорт? Зепо сорт. Ой, рік 11. Ось це подивіться. Ясно. Молодий. І така капуста, двадцятка синя. І у нас пекінка 10 гривень. Такі 45 червоні, такі 30. Гіркий 40. А такі асорті геркулес 20. І пекінка є по 13. І сливка по 6 гривень така. І огірочок 12 є. Показати? 13 коробочок осталось. Поняв. Красиві, молодий, 12 гривень. Великий 17, а менші? А зелений перець гіркий? 20-ка. І огірок по 12. І цукіні десятка. Такий перчик по 7. Кабачок 3,50. 200 гривень. Кукуруза 3,50. Як ви казали, 200 що? 200 гривень. Да, отам, там десь. Баклажан 8 просять. А перчик такий? Тут котиця коробка 30 забрати. 25. 25 забрати, ясно. І? 7. 7 гривень. Вчора мене питали по редиски, от приїхали по 7 гривень. От така по 7 гривень. Це б тільки стоять прохочуть. Зараз питають, чи хоч якісь предложення були. Кажуть, питаються, але не торгуються. Такий помідор 9. Це що, ґрунт? Так, Ольга. Сорт Ольга? Так, так. І баклажан 8. А як продав 50? Я поняв. 55. Така сливка 7 гривень. 16 дав крупний. І такі 12-13 гривень. Вега середній качан 3 гривні. І кабачок теж 3 гривні. І такі ще є арбуз, бачите, запікати 10 гривень. І такий баклажан 8 забрати. Фасоль 20 гривень спаржова. 5 гривень. І цибуля є по 6. Медуза, це вже на зиму. Укроп 50 і огірочок 10. Кольор червоний 20. 15. Такі 15, да? А такі гарні? 8. 15 і 7. 15 і? 7. Це по 7, так? Ясно. І огірок 10 гривень. Откуда, блядь? Така по 4 морква. Цибулька, кажуть, така менша, 3,50. Теплишні такі по 10 гривень. А менші? Менші, ну, там по 5. По 5 і 4. Така по 10? Да, по 10. Персики 20. 20. Яблоки 10. 10. Слива? 7. 7, ясно. Хороші 10. Жовті. І гарний огірок. З квіточкою. Квіточка, 12 гривень, щоб забрати. Рожеві по 18, 14. І 10 менші. І ракелька така 3,50. Середній качан. Перцю багатенько червоного сьогодні гіркого. 40 хочуть, 35. Двадцятка менші такі. І освон 5 гривень. Так, около 100 гривень. 100 гривень базилік. Базилік такий 50. Поняв. Такий був сьогодні сиреневий 30. Поняв. Петрушка кучерява. Петрушечка 50 кучерявая. А така? Это 20. 20. Укропчик 40 такой. Понял. И капуста, салат 60. 60 такой. Петрушка? Петрушка 20 сегодня. Понял. Это на по
пучки. А, пучки м'ята, да? А це 80 кінза. А м'яту на пучки. М'ята ментолова. Ментолова, да? Да, понюхайте, як пахне. Я знаю, як пахне. Смачно. Почем красний? 13? 18? 12? 10? 5. І сир в Україні. Продає постійно. Вирощує, певно. Балаган. Балаган 10 гривень, такий красивий перець. Польот такий гарний, 20 гривень забрати. Так, і до кінця такий, можете глянути. Зрозумів. І помідорчик такий 6 гривень. І гарна капуста 5 гривень. Красавиця. Бачите. І сливки хватає. Така по 7. Ну це хочуть. І першому ряду від вагової є кенді. Давно її не було кенді, звичайно, зараз є. Це салатний сорт. По 6 гривень хочуть таку, крупнішу. І є менша. І чуть-чуть менша, 4 гривні. Це салатна солодка. Гарбузка, що ви, 5. А що у вас за картопля? Санте. І по чому така? 2 гривні. Це якраз на посадку. І бонус 5 гривень. І рожевий ґрунт 8 гривень. Красивий, як і бачите. Забирайте, ми. І на ряду є баклажан 5 забрати такі. А отай, кроп? 60-30. Так, і я попав на Штутгарт. Бачите, це якраз де на зелені. Ну це вся теж телефона. Я скажу, якщо хазяйка не здасть, ну вона крупна, бачите, вся плоска. Тут, якщо казати, вся плоска перебрана. Я зрозумів, нема питань. Голландські, так, да, бачите, для себе дуже багато. Ну тут є, скільки тут вас приймуть? До тонни, 800 кілограм. Якщо не здастеся, то номер телефона скажете? 066-910-94-58. Це по Штутгарту. Можете позвонити, узнати. Ілі позвонити, якщо ще хто побачив відео моє. Можете приїхати, якщо кажу, не заберуть. Ціна 8 гривень. Ну він є здоровий, великий. Якраз так за таким і бігають. І у нас що гітара, що ромашка, 5 гривень. Цибулі вже багато, це картопляний ряд. І є сливка, потім тебе сливка. 7 гривень. Жовта теж та помаранча, так? Я зрозумів. І буряк 5 гривень. Кажуть, що можна вже на зиму його заложувати. Твердий, хороший. Така морква 5 гривень. Такий перчик 10 гривень. Є по 5. Навіть номер телефона. Така салатна по 14. Яка 214, така 10. А от і 11. А ті 11. Зразу при вході. Є така салатна цибуля. І такий гарний в нас по 45. І любаша 65, крупна. І менше 40. Часника багато. А це вам загрузка, бачите, загружається. Кожен, що хоче. І баронеса п'ять. І лахап. Лахап? Да. Тож 3 гривні. 3 гривні, а це і 2,50. Ну тут від 3 до 5 кілограм, навіть 6 є. Ну, мало тут. Власне. Мало, так? Да? 3. 3-4, да? Да. Там трохи більше, 7-8. Такі хочуть гривня. За... Поняв. Під заказ. Оранж Кінг є, і потім у вас Оранж Кінг? Ну, 6. 6 гривень. Красавець. Та він красавець, свіженький, зірваний, бачите? Оце Оранж Кінг. Оранж Кінгу підкинемо, якщо надо. І є Бостон. Бостон без сімочки всередині, але всередині він червоний. Зато так, немає насіння. Так. А насіння, а потім у вас Бостон? Це 6. Це 6, 6, 6, 6, я зрозумів.
Це під заказом. А ви можете номер телефону, якщо у вас є от Бостон. За Бостоном теж ж вони давно не було. Якщо ви хочете. Якщо у вас є. Є. 095-749-25-23. Оце дали по свіженькому. Я кажу, що свіженькі. Ви подивіться. Бачите, хвостики. Зелені. Добрі. І цей теж. Це ще тільки-тільки почалось дядька поле. Хочете щось передати? Так. І Аделінки передали 200 гривень. Дуже дякую. Це всього кавуна. Дуже дякую людині. А за сьопку 3 гривні просять. Хочуть. Гривні 50, кажуть. Хочуть. Продюсер. Ну, за гривню, мабуть, дадуть. Гривня такі, теж бачите, зелені. Свіжозірвані. Берегиня є по 3 така і є по 2. Мазім? Да. 3 гривні. І мене питали по такому білому. 50. 2. А на здачу гривня 50? Був прицеп, по 2 продав. Зрозумів, був прицеп, каже, по 2, ясно. Оранж Кінг, 5 хочуть. І по 4,50 на удачу. Ось такі кошик є. Корзина, кошик. Плетені. І чернігівська картопля 5,50. Цибулю хочуть 6,50. І амал є 3 гривні. Диня переважно хочуть 3 гривні. Є сьопка, теж 3 гривні. І така на опт рублів 70. А так 2, так? Да? Так. Поняв. Велика, бачите? Якраз мене питали по такі. Дині дуже багато. 3 гривні тільки хочуть за годиню. Різні сорти. Такі. По 6, трохи більше по 8. Хлопці привезли. Різного персика. І за все, кажуть, 15, щоб забрати, так? Да? Добре. Бачите, є вибор. Спіленькі. 15 забрати. Така красавиця, 30 гривень. Це, це яблука, це яблука, так. І яблука. І яблука впали в ціні по 8 гривень. Бачите, такі яблучка. Кому треба, будь ласка. І ці красні. Такий виноград 18. І цей 18. Такі красиві 10. Такий гарний персик 25, кажуть. Яблука є і по 9. 30. 35 і 30, так? Да? Це преображення? А це лі? Рашфорд. Рашфорд, ясно. Груша 20-ка. Вже не 20-ка? 20-ка. Як? Помалу йде. І гала 12. Де? По якому це сайту ви? 45. 55 і 40. 55 і 45. І передали Аделінки 100 гривень. Дуже дякуємо. Оце скрещений персик з абрикосом, бачите. Є різні, там і сливами, і з чим хочете, а це з абрикосом. Обстановка в нас от така. Яблука ж багато завезли. І такі є по 25 виноград. Персик. 5, 30, 25, 15 і 10. Поняв. Ось така обстановка. Ну красиві. Однорядка. Ну а по 10 вже менше. І ще є така красавиця. Гляньте, яка вона красива. Слива в середині 27. Грушка почем? Красавиця. А як сорт, не знаєш? Дабл Дені. Поняв. Хороша двадцатка. 150. А клубника? 50. Ясно. Така слива 18. Дому привезли, нарвали. І груша така. Теж 18. Земляк мій, навіть. Звідкиля. Так, і зустрів я свого, ще кажуть, земляка. Він навіть багато чого розказав про яурі, про все остальне.
колись його переселили, ще, певно, батьків, чи так, скоріше всього, в Подоколіновку. І вас теж вже переселили, бо ви, ну так, ви старші. Це зараз польська, але колись була українська Хелмщина, коротше, десь звітом ті райони. От такий дядько, з Подоколіновки. Здоров'я вам, щастя і всього найліпшого. Дякую. Так, закупчика трохи слабенько, розкажу далі, мало ходять. Товару, що багато, пробок нема вже в нас давно. Що треба, то беруть. Всім здоров'я. Ну, а Ярику, як завжди, лайк.